Великодній кошик. Благодійний фонд «Карітас» провів традиційну акцію. Нужденним роздали великодні пригощення, а також крупи, цукор та інше. Організатори кажуть, цьогоріч потребуючих майже вдвічі більше, ніж минулого року. Деталі у сюжеті моїх колег. Пані Наталія – мешканка Коломийської громади. Жінка має проблеми з зором. До місцевого «Карітасу» свого часу звернулася з проханням допомогти знайти кошти на необхідну операцію. Відтоді напередодні Великодня щороку навідується до благодійників, щоб отримати святковий пакунок. Прекрасно відносять до людей. Це чудесні тут працівники. Молоді і старші – всі чудесні. Подарки дали прекрасні на свята. Пан Руслан прийшов у Коломийський «Карітас» близько 3 років тому. Відтоді буває тут щодня. Свій великодній кошик отримує втретє. Є декотрі люди, що не мають просто фінансів лишніх. І завдяки благодійному фонду «Карітасу», що допомагає людям з похилого віку і людям, які не мають достатньо коштів, це для них дуже велико. Цьогоріч людей зі схожими історіями майже вдвічі більше, ніж минулоріч, підкреслює очільник фонду Сергій Трифяк. Загалом по парафіях роздали понад 1200 наборів, де окрім паски, яєць і ковбаси, люди в складних життєвих обставинах знайдуть також крупи, цукор, борошно тощо. За останній час люди ще більше збідніли, то ми бачимо величезну потребу того, щоб забезпечувати саме місцевих людей, котрі є тут у складних життєвих обставинах, базовим речем. До формування наборів долучаються місцеві підприємці. Жертвують, як правило, не кошти, а власне продукти. У даному випадку таких 500 наборів саме сформували наші підприємці міста Коломиї, та інші набори ми або закуповували, або фандрейзували на наших парафіях. А на вимушено переміщених осіб, котрі мешкають у прихистках, чекатиме святковий сніданок. Вітаю всіх коломян з цим світлим, величним святом, яке ми всі чекаємо. Великим днем, великодним Пасхою Господа нашого Ісуса Христа. Щоб вона насправді принесла для нас радість, принесла мир до наших сердець. І щоб Воскресіння Христове так само вело нас до перемоги у найближчому часі. Христос Воскрес! Юлія Марциновська, Андрій Гращук. Події НТК.